У Каліфорнії чоловік із криками «Аллах Акбар» розстріляв перехожих. Він відкрив вогонь просто в центрі міста Фресно. Троє людей загинули. За словами поліцейських, жертви не робили нічого, аби спровокувати агресивну поведінку. Нападником виявився Корі Алі Мухаммед, відомий під прізвиськом «Чорний Ісус». Раніше він неодноразово писав у соцмережах расистські гасла. Також перебував у розшуку через вбивство охоронця мотелю минулого тижня.